В першу чергу я б хотіла зазначити, знову ж таки, ви показували тут мітинги, звичайно, що людям дуже важко. Людям дуже важко звикнутися до нових тарифів і дуже важко прийняти той факт, що фактично ціни вже не такі, якими були до початку, власне, Революції Гідності. Я скажу наступне, що фактично, якщо ми говоримо, перше, для чого це все робиться? Перше, щоб побороти корупцію. Найбільших два джерела корупції в Україні – це перше була різниця в тарифах між промисловими підприємствами і між населенням, на якій, за оцінкою експертів, близько 90 мільярдів доларів було вкрадено за останні 10 років. І це страшне. Тобто, фактично, енергетичний ринок, він ніколи не був реформований з початку незалежності. На цих махінаціях виросли різні, власне, олігархи, різні, власні, дуже дивні речі, які фактично потім впливають на рівень життя населення. Можна було в першу чергу знищити корупцію в цій отрасі? І друге питання, ну так от, власне, як ви знищите корупцію, якщо ви маєте основну джерело цієї корупції? І друге питання, це є облік природних ресурсів, облік тепла, облік газу. Ніхто ніколи в Україні не рахував, скільки споживають громадяни. А чи справді громадяни споживають ту кількість газу, яку, власне, декларують компанії, які поставляють цей газ? Тому два питання. Це є облік, і друге питання – це є, власне, ця різниця в тарифах, яка завжди була джерелом корупції. Що ми робимо, як законодавці, як парламентарі, як представники коаліції? В першу чергу, ми добиваємося вже більше, ніж півроку того, щоб прийняти закон про НКРЕКП, про незалежного регулятора ринку енергетики. Саме цей закон дасть змогу зробити тарифи публічними, і кожен громадянин, який цікавиться, що входить в склад цього тарифу, справедливий він чи несправедливий, він зможе оцінити, дати оцінку тим чи іншим діям комісії, щоб комісія була ж професійна, щоб комісія, власне, могла працювати, бути політично незаангажованою, і щоб не було політичних маніпуляцій на тему тарифів. Тому це є наша вимога. Ми просимо опозицію не блокувати трибуну, ми просимо дати можливість працювати для того, щоб приймати реформаторські закони, зокрема, закон про ринок електроенергії.